Як ви? Як отак в один кінець. Жорсткий відбір у вас. Адекватний. Дезертувати міг любий. Ми залишилися. Якщо немає надії, як триматися? 50 на 50. У нас такі емоційні качелі, там зрада, перемога. В цій війні повоювати доведеться всім. А ми тут права на помилку не маємо. Незворотня точка. Коли Путін народився. Де наша ядерна зброя? Маріуполь взагалі. Це було круто. Ми зробили навіть більше, ніж могли. У вас був перший полон. У мене не було хірурга і не було анестезіолога. А в голові 30 років це все життя вас не лякало? Я себе відчував більш вільним, ніж ті, хто мене охороняв. А ваша ціль номер один? Ми ніколи не видихнемо, поки Росія буде існувати. Кодекс честі азовця. За незалежність і волю країни не може бути занадто високої ціни. Євген Чудницов, позивний Чудик, азовець, бойовий медик. Народився у Макеївці Донецької області. У 2014-му пішов добровольцем в Азов. Під час бою біля Широкиного потрапив у полон, який тривав 2 роки. Псевдосудом окупантів був засуджений до 30 років ув'язнення за так звану зраду. Після реабілітації повернувся на фронт. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі у складі свого підрозділу полку «Азов». Координував та надавав медичну допомогу пораненим, поки тривала оборона Маріуполя. Одним з останніх разом з командуванням підрозділу за наказом вищого керівництва здався у російський полон. Був свідком терористичного акту росіян в Оленівці, де були ув'язнені азовці. За рік в результаті перемовин його і ще 44 військовополонених повернули в Україну. І він знову повернувся у стрій. Пане Євгене, я рада вітати вас у нашій студії. Як ви? Нормально. Оця фраза «як ти», вона такий особливий сенс набула. Коли ви боронили Маріуполь на Азовсталі, чи з'явились у вас якісь такі фрази, які ніби вони звичайні, на них не звертали в буденному житті увагу, а потім вони набули особливого значення? Там ми, мабуть, не звертали уваги на такі фрази. А там фрази, які з'являлися, їх не можна в ефірі казати. Ви відчували, що вся Україна намагається передати вам якусь стійкість, підтримку? Так, відчували. І так як у нас були там старлінки, то ми деякі новини моніторили. Деяким хлопцям, ну, особливо там, які там були поранені і лежали, їм там було дуже важко там пояснити, що нас там підтримують, нас там чекають. Просто коли по тобі падають фаби, фугасні авіабомби, і, ну, ти розумієш, що це білет в один кінець, то деяким важко це сприйняти. А наскільки важко було з цим усвідомленням там воювати, коли ти знаєш, що це квиток в один кінець? Ви взагалі сподівалися, що ви вийдете звідти? Особисто я, ну, саме за себе скажу, я ще з самого початку знав, що це квиток в один кінець. Ну і багато хлопців також. Так, там був план, і ми його дотримувалися. Ну, але це був особистий вибір кожного бійця, тому що дезертувати міг любий, ну, але ми залишилися. Тобто це був свідомий вибір кожного. А що тоді дозволяло вам триматися? Якщо немає надії, як триматися? Просто стиснувши зуби і триматися. Ну, може, так, ну, так сказати буде не дуже правильно. Я хотів сказати, отримувати задоволення від самого процесу. Я просто робив свою роботу, яку я повинен був робити. І все. Також, як і усі хлопці, робили свою роботу. І ти намагаєшся свою роботу зробити краще. Це і давало триматися. Це історична битва в Маріуполі була? Битва історична, але якщо б нам
своєчасно давали сучасне озброєння, а не те, яке в нас було. Тобто, як воно було до Маріуполя, до повномасштабної агресії Російської Федерації, до повномасштабної війни? Азов хто були? Ми там нацисти, ми там екстремісти, ми там покидьки. А потім ці ж самі люди, які це стверджували, почали: о, Азов герої, давайте. І взагалі можна подякувати цим всім людям, які називалися нацистами, екстремістами, там, радикалами, саме через їх безвідповідальні такі заяви нам і не давали сучасне озброєння. А потім оказується, що Азов – одне з найбоєздатніших, ну, взагалі, один з найбоєздатніших підрозділів в Україні. І якби не Азов, ну, Маріуполь довго би не втримався. Не дивлячись на те, що там було багато інших підрозділів. І морська піхота, і погранці були, і інші, і НГУ, і поліція навіть. Те, що росіяни намагаються знищити Україну, це, напевно, відчуває кожен українець, що вони з ненависті цю дуже хочуть декілька досягти. Сот, ну, не одну сотню років намагаються її знищити. Але якась особлива лють була саме до Азову. Ви відчували те, наскільки вони вас бояться, що вони вас так люто хочуть знищити? Вони намагалися знищити не стільки сам Азов. От. Ну так, це така медійна для них би картинка була, от знищили там нацистів Азову. Вони намагалися знищити сам символ українського опіру. От. Ну просто що Азов очолив його. Бо я коли був у полоні, я задавав таке питання. От. А чому ви все ж таки не застосували хімічну зброю чи малий тактичний, ну, ядерний заряд? ФСБшник мені відповів так, що і так вас з Азова, ну і взагалі з тих, хто в Маріуполі був, зробили героїв. А якщо б ми застосували ядерну зброю, ну малий заряд, або там хімічну зброю, то з вас би зробили святих, а це невигідно. Так. У вас часто були такі історії на війні, коли от військовий фарт або така якби ситуація, що вас врятувало те, що вони не хотіли з вас робити сакральну жертву? Військовий фарт, ну це взагалі можна кожного військового так, ну, кожного військового, який воює. От можна описати, що там, мабуть, процентів 70 то військовий фарт. Ну, ні, навіть так скажу, 50 на 50. Вдача та фарт в тебе може бути, але в першу чергу все ж таки грає головну роль твоя підготовка. От, наскільки ти освічений, наскільки ти професійний, наскільки ти підготовлений. От. Вдача, так, вона грає роль свою. І це те, що ми почали, поки камери не включилися, що коли я зустрічала азовців на фронті попередні роки, то мене вражало те, що, ну, всі як один, підтягнуті, спортивні, підготовлені, чітка дія. От якби ви охарактеризували основне, що в підготовці саме азовця головне? Люди знають, навіщо вони прийшли в цей підрозділ, намагаються робити свою роботу і робити її гарно. Я думаю, що і Збройні Сили України у всі підрозділи так мотивовані. І статут передбачає це. Ну, статут передбачає, так. Да. Є якась ваша фішка? Мабуть, так. Є у нас фішка. Просто йдуть до нас мотивовані люди. Деякі переводяться, яких щось не влаштовує в їхньому підрозділі, але щось влаштовує в нашому підрозділі. От. Вони також бачать ефективність роботи. Тобто, якщо взяти там всі підрозділи України, ну, вони одночасно і однакові, але кожен підрозділ буде різним. От. Хто-то більш ефективно працює, хто-то менш ефективно працює, у когось, ну, взагалі, у кожного підрозділу є свої традиції. Кодекс честі азовця на чому базується? Кодекс честі? Ну, критикуєш,
пропоную. Пропонуєш – зроби сам. Тобто є у нас субординація, от, звісно, але немає такого, що от, якщо я там офіцер, то до мене солдат не може підійти, ну, там, бо я офіцер, я нос задрав. Ну, такого взагалі немає. Потім в Азові в більшості випадків таке, ті, хто стоять на керівних посадах, вони починали з солдата. Майже всі. І ти можеш бути там навіть офіцером, да, там, ти прийшов у підрозділ, це ще не буде означати, що ти будеш одразу там тебе поставлять керувати, бо ти просто по бумажці офіцер. Тобі ще треба довести, що ти фахівець, що ти кваліфікований, що ти розумна людина, адекватна. Тобто жорсткий відбір у вас? Адекватний. А як ви тоді потрапили жителями Київки в 2014 році? І чому саме Азов? Я обирав там Азов і Донбас в мене був. І у мене було так, сталося, що у мене два друга були. Один на той момент був в батальйоні Донбас, а інший був в батальйоні Азов. Я подзвонив там у другу, що з Донбасом, говорить, краще йди в Азов. От. Я не знаю, чому він так сказав, говорить, краще йди в Азов. Ну і отак я пішов в Азов. Я приїхав одразу в місто Маріуполь, там на випробувальний термін, ну і став до лав. Тоді це був ще батальйон міліції спеціального призначення. І вже потім я підписував контракт, що вже Азов переходив у склад Національної гвардії України. Ну я вже підписував контракт у складі Національної гвардії. Легко пройшли всі тести? Так, легко. Зараз відбір, ну також він взагалі там не є там надскладним. Да? Там просто, якщо в тебе нормальна фізична підготовка, іншому тебе на БКПП просто навчать, ну, базовий курс бойової підготовки. От, тобто стріляти, топографію, тактичну медицину, тебе навчають. Там нічого складного немає в цьому. Просто в нас ще є проблема те, що багато сучасних хлопців не можуть просто підтягнутися два рази. Війна це змінить в свідомості, що треба займатися своєю підготовкою? А ви розумієте, треба просто доводити до суспільства таку думку, що, скоріш за все, в цій війні повоювати доведеться всім. Ну, і не вдасться відсидитись. От. Так, в цій війні, скоріш за все, ми переможемо. Але також не треба забувати, що росіяни – це такі люди, які завжди повертаються. Тому після перемоги не може бути просто скласти ручки, там, проводити паради. Тому що вони наштампують нових ракет, наштампують нових шахедів, і почнеться все заново. Але на цей раз вони просто проаналізують свої помилки, а ми тут права на помилку не маємо. Незворотня ця точка, що вже не можна було зупинити війну, коли сталося, як гадаєте? Коли Путін народився. А яку помилку допустила Україна? Яку помилку Україна? Ця помилка була допущена ще дуже давно. Після того, як Україна вийшла із составу Радянського Союзу та об'явила свою незалежність, потрібно було проводити люстрацію. А не так, що совкові посадовці також просто із ЦК КПСС просто перейшли і все, все, тепер Верховна Рада України. Тобто, що зараз не треба знаєте, допустити? Є таке прислів'я, коли в борделі йдуть погано справи, то треба шлюх міняти, а не дивани двигати. Потім армія така ж сама. Всі радянські посадовці, вони залишилися. Так, серед них є багато патріотів України, є спеціалістів багато, які і досі навчають, ну і гарно виконують свою роботу. Але жодна люстрація не була проведена. Де наша ядерна зброя? А, от, а не треба було її віддавати. Так, там таке ж, також складне питання. Зброя у нас, але пульт у них, але... А що зараз ми можемо зробити в суспільство, саме в суспільство, в свідомості, щоб не повторилася ця помилка?
Суспільство, на вашу думку, вже розвернулося повністю проти Росії, чи все ж таки є ризики? Таке в ефір. Ризики, звісно, є. Дивіться ризики, які є. Зараз у нас також багато уставших від війни, да, там ми такі от, а я не буду донатити, бо хай у депутатів заберіть. Що треба робити? Та треба з себе почати, ну взагалі з себе, от кожна людина хай почне з себе. Почнемо з малому. Корупція. У нас от, взагалі, да, біда країн, які були, які мали радянське минуле, от в деяких ця біда більша, а в деяких менша – корупція. Та не давай взятки. Просто принципово не давай взятки. Почни з себе спочатку. Ну, якщо в тебе немає можливість там не дати взятку, ну дай її так, щоб ДБР приїхало і разом там була на твоєму хабарі, да, було там надпис «Хабар». От. У нас такі емоційні качелі, там зрада, перемога. Там, ой, взяли там 50 воєнкомів, дана корупція, зрада. Ну, насправді це не зрада. Зрада була б, якщо б цього не показували взагалі, то ця, значить, хоч когось затримують. От. Але є такі популістські кроки, які зроблені правильно, але недороблено. От, ну, такий приклад, да, з воєнкомами, що зараз познімали воєнкомів, з посад воєнкомів, і напередок їх буде, да, закидувати. Чули таку новину. Правильний крок, дійсно правильний, але він недороблений. А знаєте чому? Чому? Кожен воєнком є високопосадовцем, офіцером. І він займе високу посаду вже там. І почне свої корупційні властивості, вже схеми там розпочинати. І буде ламати логістику фронту. Буду ламати, не хочеш на бойові, давай я тобі там за гроші випишу там якийсь відгул, там ще щось придумаю. А просто треба доробити одну річ маленьку. Розжалувати? До рядового складу. І тоді вже, да, хай там йде, посадки штурмує. Рубанути всім звання, а потім вже тим, хто достоїн, ну, повернути. Я бачила в інтерв'ю, ви казали, що ви хотіли взагалі бути ветеринаром. Ну, в дитинстві хотів. Частково ваша мрія здійснилася, ви з медициною працюєте. Ну, так, да. А людина – це також тварина, селець. Ви маєте освіту медичну? Як ви стали бойовим медиком? Немає я медичної освіти, а бойовий медик – це така посада, яка… Ну, фах отримується після проходження курсів. Вам достатньо було тих знань, щоб надавати допомогу медичну на Азовсталі, достатньо. Маріуполі? Чи доводилося робити операції? Доводилось. Просто мені важко уявити в тих умовах, і тим більше без медичної освіти, як ви робили? Ну, саме така, ну, крикотеретомію робив, це коли розрізається прямим хірургічним методом, з Т-образним розрізом, крикотеретомічна трубка вставляється. Торакальний дренаж доводилось ставити. Ну, і так, складні операції. Ми також Маріуполь беремо, який момент, Азовсталь чи взагалі? Взагалі. Просто якщо на взагалі, я так розумію. У мене був стабік, да? У мене обладнання було краще, ніж у шпиталі. Тобто там і рентген був, і ІВЛи, і були концентратори кисневі та інше обладнання. Але не було самого головного. У мене не було хірурга і не було анестезіолога. Тому звичайні якісь маніпуляції, які ми можемо зробити в тих умовах, ми робили. Але, наприклад, лізти в порожнину, там, в черевну порожнину чи в грудну, ну, не варто було. І взагалі поранення живота – це було дуже складне поранення і невеликий процент виживших поранених, навіть які перебували на госпіталі. Тому ми робили такі, ну, найпростіші маніпуляції. Адаптур? Да. А це хто? Да, это та машина, которую заптурили только что.
Так, там деякі уламки достати, це може було і на місці. Там, ну, кульове обробити рано, там, якщо немає ознак масивної кровотечі, так, це може на місці зробити. Ну, а в інших випадках, коли були дійсно складні поранені, то ми їх намагалися вивезти на завод «Азовсталь», де був 555-й госпіталь, він переїхав туди. От. І там вже в них були фахівці, в них були лікарі-хірурги, анестезіологи, медичні сестри та інший персонал. Ми медики цілодобово під обстрілами ворожої авіації та артилерії намагаємося допомагати не лише військовим, а й цивільним. Бо швидкі вже не їздять і ніхто нікому не допомагає. А чи не кожна бомба, град, руйнування – це не просто поранення, це відірвані руки і ноги, вибиті очі, розірвані осколками тіла, випадаючи нутрощі. Але потім довелося і самим, я так розумію, ампутації, і осколкові робити вже. Так, доводилось робити там пряме переливання крові. Це доводилось, тому що там хірург, анестезіолог, вони були зайняті пораненим, а у нас одразу їх два, і один починає просто помирати. Бо втратив дуже багато крові. Так, це доводилось робити. Вам хочеться згадувати те, що було на Азовсталі і на Маріуполі, чи важко? Ні, не важко. Просто людська пам'ять має таку властивість, якісь травматичні події, які були, вони просто викарбовуються з пам'яті, і ти просто не можеш їх згадати. Багато хто зі мною не погодиться, але Маріуполь взагалі це... Це було круто. Ми зробили навіть більше, ніж могли. Там також є багато інших моментів, заради яких я не хотів би взагалі забувати все, що там відбулося. Ні хороше, ні погане. А що це за моменти, наприклад? А це моє особисте. Ви кажете, пам'ять, вона стирає оці травматичні досвід. Це цей момент, коли ви отримали наказ виходити, це такий момент? Чи ви його добре пам'ятаєте? Ні, я за травматичний досвід, я не такі моменти. Я кажу, а, наприклад, ну, от як мені в першому полоні там зуби плоскогубцями виривали. Так я все пам'ятаю, але воно якось вже настільки розмите. Я пам'ятаю, що боляче не було. Хоча, мабуть, на той момент було, не знаю. Я за такі моменти. Там ті, хто був поранений, момент отримання травми там, чи щось таке, вони якось потім з пам'яті забуваєш. А цей момент, коли наказ отримали, пам'ятаєте? Так, пам'ятаю. І яка ваша реакція перша була? Реакція була не те, щоб неадекватна, так там нецензурні слова були. Агресію викликало? Ну, можу сказати і так. Тобто ви готові були загинути там і не виходити? Це викликало не агресія, а просто там була така фраза десь, може, 5, 8, може, 10 слів, але там більше половини з них були нецензурні. От. Але там зрозуміло було, що воно або так станеться, або ми, всі загинемо. От. Я просто... Розумів, тому що я трошки раніше знав, як воно все буде, ніж інші бійці. Так, у вас був перший полон. Ви знали, у що ви йдете? В Маріуполі я виконував обов'язки начальника медичного пункту, а там доводилось керувати трохи більшою кількістю людей. І я трошки раніше отримав інформацію, ніж інші. Взагалі на залізяці, на госпіталі, цю інформацію я і доводив. Просто що на мене була також покладена там задача – це сортування, евакуація поранених. А в мене там більше 300 поранених було. І в три категорії розсортували їх і евакуювали. Ну, а я вже здавався в останній день, це було 20 травня. Ви знали, куди ви йшли, тому що у вас був перший полон. Якщо мені порівнювати мій перший полон і другий полон, то перший в мене взагалі лакшері був. Коли зуби вибивали? А це було в перший день. От. А потім, так можна сказати, нормально сидів, якщо в порівнянні. З
со дня оглашения приговора начал строить планы, на самом деле. Вот. Ну, сейчас закончим уже по зубам, вот это, пока оно будет приживаться, там все эти импланты. Вот. Ну, вернусь в свою часть. Да, так, мене засудили там на 30 років позбавлення волі суворого режиму, да, потім там 3 години надзору дали. Але мені дозволяли побачення з родичами, ну я як засуджений, мені дозволяли там отримувати передачі. Та в мене взагалі і телефон був деякий час. А в голові 30 років це все життя вас не лякало? Ні. Ну я знав про це, що я не буду 30 років сидіти. А тут вам загрожувала страта взагалі? Де? В другому? А я не знаю, що мені загрожувало. Вони справу до суду, до прокуратури так і не передали. Інформаційно ви не бачили те, що ми бачили, що вони казали? Та що... в нас взагалі там, ну, інформаційно, в тебе є інформація тільки та, яку, можливо, захоче слідак сказати тобі, чи на допиті якийсь там ФСБшник. От. Якщо він захотів сказати, поділитися якоюсь інформацією, таку ти і отримав. Тиснули психологічно чи фізично? І так, і так. І психологічно, і фізично. А чим важче був другий полон? Ну, тому що мене в першому полоні не били по 4 рази в день. От. І взагалі, ну, то тільки перші там півтора місяці, і то це не кожен день було, і ну, не, взагалі не завжди. От. Ну і з першого полону я, в принципі, повернувся, в мене не було такої втрати ваги, я там повернувся щось 78 кілограмів. Так, була, але не така значна. А тут 35 кілограмів. Вас якось окремо тримали? Азовців, так, окремо. А з ким в камерах? Ну, я був на Оленівці, ну, ми нас привезли на Оленівку, потім вони зробили там теракт. От. І через деякий час, це вересні, по-моєму, нас розвезли. Там деяких хлопців на Донецьк, на Горлівку, і я потрапив на Таганрог. У вас лишилися сліди, так, від тортурів? Це перший чи другий тут було? Другий. А від чого ці сліди? Ну, тут навіть, ну, на камері тут ще не видно, на яскраво світліше видно. Це від наручників. А отут? Оце? Ну, це також, це наручника підвішують так, і таку залізяку просовують між колінним суглобом, ну, так от, і на цій фігні підвішують тебе. І потім її крутять, вона шкіра злазить і трошки м'ясо. А для чого вони це робили? Вони це пояснювали? Тобто вони... Тому що вони можуть це зробити. Тобто не для отримання інформації? В моєму випадку це було більше для отримання задоволення. В Оленівці теракт. Для чого вони це зробили? Тому що могли це зробити. Не знаю, щоб світу показати, дивіться, як ми можемо. Ви були в іншій казармі? Так. Да. Як це сталося, можете згадати? Ну, за день чи за два до цього теракту. Просто назвали список прізвищ і просто перевели там близько 200 людей на інший барак. Я ще щось таке заподозрив. Це за день було. Тому що один з охоронців цих, ну, який, типу, завхозив в них чи що то, він казав, та ні, хай матраси гарні не беруть, там візьмуть ті, що погірше. Я думаю, а чого? Я думаю, ну ладно, думаю, можливо, це їх на обмін будуть, ну, і щоб матраси на гарні з собою не брати, що ті там кинуть. Ну, а опинилось, що не так. То там взагалі, ну, серед працівників, і я впевнений, що знали всі, як воно буде. Тому що у них не було ні паніки, нічого, вони ходили там, посміхалися, знімали на телефончики. Як ви вважаєте, що вони застосували для цього? Ну, якийсь термобарічний заряд. Це стопудово. Серед людей, які загинули, були ваші друзі? Були. Багато. Як ви знаходите сили, аби впоратися з цією втратою? Її так багато? Справа в тому, що військові, ну, взагалі, ті підрозділи, які воюють,
втрат у самого підрозділу може бути дуже багато, да? Але більшість військових спілкується, ну, таке обмежене коло, там, ну, на рівні взводу, наприклад, да? Там вони там кучкуються, там, от, спілкуються. І, ну, там, дуже близько сприймають або своїх друзів, з якими, ну, їм саме дружать, або, ну, там, втрати саме зі свого підрозділу. Тому що якщо ти будеш кожну там втрату сприймати, ну, ти довго не витримаєш. Ну, тобто, у нормального професійного військового є така здатність вимикати емпатію трішечки. Ви набагато стали менш емпатичною людиною? І чи страждаєте від цього? Набагато став. Я від цього не страждаю. Можливо, те, що я став менш емпатичною людиною, страждають мої близькі. Ну, тому що я, можливо, не такий відвертий, як був колись. Не так часто кажу там якісь теплі слова, які раніше говорив. Ви зможете повернутися в ті базові налаштування? У людини декілька питань, на які вона, ну, повинна собі відповісти. Да? Та справа, якою займаюся, подобається вона тобі чи ні, от, приносить ця справа користь іншим людям. І третє, ну, можливо, платять тобі за це гроші чи ні. От, якщо в тебе три так, ну, то в тебе, в принципі, все нормально. Ваша ціль номер один? Наблизити нашу перемогу, моя ціль номер один. Якою ви бачите перемогу для себе, от коли ви зможете видихнути і сказати, ми перемогли? А ми ніколи не видихнемо. Ми ніколи не видихнемо, тому що поки Росія буде існувати, а вона буде існувати, ми не видихнемо. Коли ця війна закінчиться, це ще не кінець. Буде інше. Що далі? Готуватися, вбити корупцію в собі, вбити її в нашій країні, нормально ставитися до своїх обов'язків. У нас взагалі в країні загальна біда така, у нас люди стоять не на своїх посадах. Це неважливо, армія чи не армія. От, просто якщо людина не виконує свої обов'язки, неважливо, це буде депутат, чи то буде військовий, чи то буде, не знаю, там якась начальниця ЖЕКу. От, повинна людина робити свої, виконувати свої обов'язки. Якщо вона не справляється, вона не повинна стояти на цій посаді. Воля, свобода для вас, що це означає і як це виявляється от в цій незалежності цілої країни? Ви відчували в полоні себе вільною людиною? Ну, дивіться, я коли був в першому полоні, я себе відчував більш вільним, ніж ті, хто мене охороняв. Я и в тюрьме был свободным человеком. Свобода, она на самом деле не ограничена какими-то, не знаю, стенками там, тюрьмы, либо свободой перемещения. Свобода, она в первую очередь вот здесь. Мы в голове вільні, незалежні українці. Мы были вільні перші 2 місяці війни. 3 місяці війни. Ну, так я бачив. Зараз, мабуть, да. Ну, скоріш за все, так чи ні. А за якими ознаками ви бачили про перші 2-3 місяці? А як взагалі народ піднявся і, знаєте, була така, ну, мені там не дуже було гарно з Маріуполя видно, тому що я трошки іншим був зайнятий, але в цьому навіть якась радість відчувалася. Ну, люди деякі... Піднесені. Да. Але пасіонарні такі сплески, вони мають таку тенденцію, що вони швидко закінчуються. Ладно. Ну, і потім починається така фаза стагнації і розмови. Я вас туди не посилав, та давайте міритися. Ви знов це чуєте? Інколи так. Інколи чую. То ви розумієте, так, я це інколи чую і бачу. Хворих людей багато. Ну, що ж я їм зроблю? Вас це не дратує? Тому що ви платите
своїм життям. Ваші побратими платять за це своїм життям, а людям не доходить. Справа в тому, що мене це не дратує. Тому що якось, можливо, люди відчувають, ну, знаєте, от деякі тварини відчувають, коли є небезпека. От, можливо, ці тварини також відчувають, що поруч небезпека, і при мені в голос такі фрази не кажуть. Але ви знаєте, що десь це кажуть? Та, да, я сиджу в соціальних мережах. І, ну... Просто на ваших руках з людей йшло життя. Ну. Витікала кров разом з кров'ю. Це та ціна, яку платить Україна за незалежність. Ці люди платять за незалежність цілої країни. Це не занадто висока ціна, аби потім почути, ми вас туди не посилали. За незалежність і волю країни не може бути занадто високої ціни. Не може бути такого, ой, все, я дуже багато зробив, краще я буду рабом, бо так зручніше. Якщо ми хочемо бути дійсно незалежними, то нам треба боротися за цю незалежність. Якщо ми не зможемо боротися, ми програємо, ну, то значить ми просто недостойні цієї незалежності. От. Ви розумієте, просто коли зіштовхуються два світи, то виживає тільки один. А зараз відбуваються саме такі події. От. Зіштовхнулися два світи. І тут вже залежить тільки від кожного українця. Хочу ще вас питати за Маріуполь, за Азовсталь. Те відео, от мене перед очима, саме ті діти, коли переходили азовці, приносили їм їжу, і от там хлопчина такий чорненький був, і він казав, що ми місяць не бачили сонця, але вони настільки відкрито і раділи саме азовцям. Привет. Я побачив, що ви прийшли, от хотів би кое-что сказати. Давай. Ми от дуже хочемо повернутися всі домой, хочемо повернутися живими, хочемо побачити своїх батьків, ну не батьків, ну, родних. Родних. Ви спілкувалися з цими людьми цивільними на Азовсталі? Як ви жили тоді? Як єдина родина чи як? Ну, дивіться, я з цими людьми не спілкувався, тому що я знаходився на іншому. Тобто мені туди, щоб дойти, то це треба було, щоб то ще пощастило, що ти туди добрався. От, обстрілювалося? Ну, пересування по Азовсталі було не таке легке. Тобто, я розкажу так, ти біжиш туди, рельєф один. Ти через 2 години повертаєшся назад, то він вже інший. Ну, я вже не кажу, що ще коптери, бомбери кидають, корабельна артилерія, звичайна артилерія, авіабомби, ну і таке, ти ще дойди. От я не спілкувався, я в той кінець заводу не ходив, в мене інші задачі були в іншому місці. Слава Україні! Ви були щасливі в той момент, коли дізналися, що все, ви на свободі після того? Ну, звісно, я був щасливий. Ні, я не був щасливий, я боявся бути щасливим. Був деякий час такий страх, що ти зараз прокинешся знову в карцері, коротше, що тобі все це наснилося. Скільки цей час тривав? Недовго. А перший дзвінок пам'ятаєте, кому зробив? Так, сестрі. Ну, тому що я її номер знав на пам'ять. Та в мене там вона просто там не одна контузія була. Ну, там взагалі там ті, хто був на залі, там немає тих, хто не контужений, там контужені всі. От. Ще там багато по голові били. Я навіть свій номер, я не міг його пригадати. Це я вже потім пригадав. Що б ви хотіли порадити, тому що я знаю, що серед військових з 14-го року найстрашніше для них – це полон, і кожен для себе вже якби сценарій продумує, якщо буде полон, то що робити. Що б ви порадили, що робити, якщо не дай Боже? От, поїхати в Польщу. От, я не знаю, що сказати. Ну, морально, ви готувалися? Ну, ви прийшли... Та не готувався, не можу готуватися до полону. От. Ну, це неможливо. От, не можна і не потрібно цього готуватися, тому що ти себе вже
заздалегідь налаштовує, що ти, можливо, будеш потрапляти в ПО. Я після першого разу, та другого не буде, а тут на тобі другий. Не може себе готувати. І навіть якщо б я себе там готував, да, на прикладу свого першого полону, перший і другий, це було взагалі різні речі. Взагалі від слова зовсім. Тобто людина виживає за рахунок своїх внутрішніх ресурсів, своєї стійкості? Так. Ну і взагалі завдяки надії. Хоча, ну, багато хто так в полоні починав втрачати надію. І ще невідомо, як воно повернеться, тому що хлопці досі в полоні. І дуже багато. Там близько 700 азовців, от, і десь ще 300 НГУшників. Ну, це я беру тільки нашу частину, 3057. Тобто близько 1000 людей. Я вам дякую за те, що ви робите свою справу, за вашу стійкість і за честь поспілкуватися.